Наразі батьків дуже цікавить питання вступу до дітей до перших класів, і порядок з минулого року не змінився. Дуже актуальним є питання підтвердження місця проживання, тобто права дитини на першочерговий вступ до того чи іншого закладу освіти. Звичайно, що там, де діти зареєстровані, жодних проблем і питань не буде. З офіційно зареєстрованими договорами оренди також. Департамент освіти дуже хвилює розповсюдження інформації про хибні договори, які можуть укладатися у агенціях нерухомості. Тому ми дуже просимо батьків не вдаватися до таких шахрайських дій, оскільки договори, які не будуть офіційно зареєстрованими, ми вибірково, але перевіримо за допомогою правоохоронних органів. Тому дуже просимо не наражати ні себе, ні заклади освіти, ні агенції, до яких люди можуть звертатися на такі неприємні наслідки. І дійсно дотримуватися правил, оскільки через те, що іноді нам додають хибні документи, класи перевантажені, а школи змушені йти на навчання у дві зміни. Дійсно розуміємо, що є школи більш престижні, але початкові школи в більшості закладів освіти користуються попитом серед батьків, і дійсно потрібно обирати в першу чергу того вчителя, який підійде конкретно вашій дитині.